От, друзі, коптиться тут сальце в мене і колбаска, да? Короче, сняв я паличку колбаски, ми 2 штуки повісили. Ось перша колбаска. Я її сразу в холодну воду. А ось дивіться, друга. От така произошла ситуація. Ну, я думаю, що ця нормально, тому що прокалювали, а цю не прокалювали іголочкою. І вийшла така ситуація. Пройшов час. Коптильницею. Ну, я не знаю, яка тут температура, в мене немає ні датчиків, ні хіра. Це все делаю методом тика. Ось така ситуація. Так що треба все предусматривати. Я ж кажу, я експериментую.